Солона карамель зі снікерсом з горішками, крустіланд, карамелізований банан, вишневе конфі. Із таким смачним словником щодня працює Яна Литвиненко. Кондитерською справою вона займається більше 10 років. Говорить, любов до випічки у її родині передається із покоління в покоління. Так сказати, з молоком матері у мене оце все. Любов до тортиків, до випічки. Бабуся, мати, хрещена, всі от полюбляли і полюбляють випікати. Мої дівчата зараз, вони ростуть разом зі мною, поряд сідають там, своє щось малюють на пряничках. Тому, мабуть, у них теж апріорі вони можуть в майбутньому там випікати. Перший серйозний торт із декором Яна зробила для племінника. Далі почала вдосконалювати зовнішній вигляд своїх кондитерських виробів, працювати над унікальною авторською рецептурою. Так з'явилося розмаїття кремів і начинок. А з часом до тортів додалися і пряники з унікальними дизайнами. Дуже багато технік. От, наприклад, той самий, ну, цей листочок, то просто заливка, промальовую, прорисовую ці от прожилочки різні, і такі переходи, це робиться аерографом, тобто список хотілок кондитера не закінчується, аерограф, краскопульти, різні машини, ну, абсолютно, якщо це пряники, то це купа форм. Усі ж нові рецепти випробовую та вдосконалюю на своїй родині. Взагалі, мені інколи дивно от буває, от купуєш набір продуктів, там яйця, масло перед тобою лежать, борошно стоїть, і потім через добу, скажімо, такий торт. Ну, начебто, я все знаю зсередини, але для мене це взагалі все одно диво якесь. Однак нам зізнається, що іноді таки хочеться змінити картинку і просто купити печиво у супермаркеті. Сьогодні у планах Яни випрацювати ідеальну рецептуру мусових тортів.